широкому сенсі розуміння слова анестезіолог забезпечує комфорт та безпеку пацієнта під час операції та в ранньому післяопераційному періоді. Анестезіолог приймає участь в тому у підготовці пацієнта до оперативного втручання, оглядає його перед операцією. Якщо це планове втручання, то анестезіолог може скорувати деякі фактори ризику післяопераційні, які можуть виникнути у даного хворого. Також можуть призначити додаткові дообстеження або призначити корекцію постійної терапії. Якщо у хворого є високий артеріальний тиск, або проблеми є з боку легеневої системи, є високі ризики тромбоутворення або інфекції. Тому анестезіолог перед операцією оцінює пацієнта і вибирає найбільш адекватний метод анестезії, який буде найбільш добре підходити для цього пацієнта і сприятиме швидкому відновленню після операції. В нашій лікарні застосовується із сучасних методів знеболення. Ми використовуємо загальну анестезію, тотальну внутрішньовенну анестезію. Також використовуємо інгаляційний ендотрахеальний наркоз. Використовується широко регіонарна анестезія, спинномозкова анестезія, блокади, регіонарні блокади. Також впроваджуємо епідуральне знеболення. Всі ці методи є досить, так сказати, прогресивними і сучасними, оскільки використовуються препарати, які забезпечують контрольований рівень анестезії, знеболення і сприяють швидкому відновленню пацієнтів після оперативного втручання. Страх перед операцією або перед анестезією – це звичайне і нормальне явище, але хочу запевнити всіх, що сучасні методи в анестезіології забезпечують безпеку пацієнта. Це перше, що важливо для анестезіолога і для хірургічної бригади. І також ми маємо можливість застосовувати сучасний моніторинг під час оперативного втручання, постійний моніторинг анестезії, глибини наркозу та якості знеболення. І використовуємо препарати, які дуже швидко елімінуються без залишкових явищ для пацієнта і для комфортного післяопераційного періоду. Є досить поширеними міфи, що загальне знеболення або наркоз, анестезії впливають на погіршення пам'яті в пацієнтів. Хочу запевнити, що наразі ніяких даних стосовно порушень когнітивних функцій, порушення пам'яті внаслідок анестезії нема. Використовуються сучасні препарати, які швидко елімінуються з організму без залишкових явищ і не впливають на функції центральної нервової системи в подальшому. Також є поширеним міф або страх, що виникнуть відчуття болю під час операції або інтеропераційне пробудження. Також це є міфом, оскільки постійний моніторинг під час операції забезпечує змогу контролювати рівень анестезії безперебійно, і такі моменти інтеропераційного пробудження виключені. Окрім того, є ще міфи стосовно наркотичної залежності або залежності від препаратів після анестезії, то хочу також запевнити, що даних стосовно зв'язку наркотичної залежності та загальної анестезії або наркозом немає. Препарати, які застосовуються для анестезії, елімінуються з організму протягом декількох годин повністю, без залишкових явищ. Крім того, в післяопераційному періоді, якщо пацієнт потребує знеболення, то сучасна медицина йде шляхом уникнення або зменшення застосування наркотичних анальгетиків і більше застосування ненаркотичних знеболюючих або комбінацій їх, а також регіональні методики знеболення.